Шановний пане мер, найперше дякую вам за вашу особисту увагу до такої серйозної соціальної проблеми. Я вчора сказала під час відкриття прекрасного центру, який в Україні перший такий відкритий такого типу, центру, який допоможе реагувати якісно відповідно до європейських стандартів на проблему сексуальної експлуатації дітей, сексуального насильства проти дітей. Я сказала про те, що ви серед тої невеликої кількості мерів, які особливо соціально чутливі. Я вам за це дуже дякую. Дякую, що ви сьогодні особисто тут присутні. Це відкриття і властиво ця інсталяція залишиться в місті Одесі. Це інсталяція, яка показує про проблему експлуатації дітей, проблему торгівлі дітьми. Дуже серйозна проблема. На перший погляд, дуже часто ми не реагуємо належним чином на ті речі, які здаються для нас звичними. Дитяче жебракування, десь там дитина не пішла в школу, виникає запитання, де вона, використання дітей в праці неналежним чином, не відповідно до їхнього віку. І такі проблемні ситуації, вони насправді провокують багато більший комплекс проблем наслідку в результаті, тому що потім така дитина виростає з відповідним неправильним розумінням, що таке права людини, що таке права дитини, що таке людська гідність. Тому сьогоднішня арт-інсталяція говорить про те, що небезпеку, яка стосується дітей, наших майбутніх громадян України, повноправних, так, які досягнуть 18-річчя і матимуть право голосувати, небезпеку видно не одразу. І цей куб, який ви заглянете зараз, якщо ви побачите, то ви побачите, сфотографувавши, що насправді означає ця дитина, яка жебракує, які це має наслідки. І ви побачите, що хтось за цією дитиною стоїть, хтось курує це жебракування, цю незаконну експлуатацію дитини, хтось має від цього надприбутки. І я хочу ще раз наголосити на тому, що торгівля людьми – це разом з двома такими серйозними злочинами, як незаконна торгівля зброєю і торгівля наркотиками, є третім за прибутковістю, незаконною прибутковістю, величезні прибутки приносить цей вид злочину, тому, звичайно, увага до нього і велика спокуса є присутні. Сьогодні ми говорили про те, що Одещина за останній рік має дуже серйозні позитивні результати в реагуванні на цю проблему. І це є наслідок співпраці, активної співпраці влади з громадськими організаціями, якісне реагування на ті стандарти, які запропоновані на рівні держави, і співпраця з міжнародними організаціями. За це дякую і сподіваюся, що ті завдання, які ми сьогодні окреслили, зокрема, серйозніший акцент на дитячі питання, на дітей, залучення університетів, потужних університетів Одещини до реагування на цю проблему, і відпрацювання контактів з іншими країнами, які часто є країнами призначення. В даному випадку, коли ми говоримо про мешканців півдня України, це Туреччина, це Греція, це Італія. Ми знаємо, як багато проблем з моряками, яких втягують незаконну діяльність. Я сподіваюся, що наступний рік це будуть наші спільні задачі, і Одещина відпрацює якісні стандарти, які запропонує для усієї країни. Ще раз дякую за те, що ви нас гостинно зустрічаєте. Дякую, пане мер. Дякую. І сподіваюся, що в нас ці наші плани стануть реальністю вже в найближчій перспективі.